Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Криянова. Сьогодні будемо говорити про безпечні школи – проєкт, який реалізовується у школах Дніпра та області. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії проєктна менеджерка Вікторія Таніч та учениця закладу середньої освіти 15 років Марія Тарасюк. Вітаю вас! Добрий день. Добрий день. Пані Вікторія, розкажіть, що це за проєкт, яка його мета, про що він? Так, цей проєкт реалізується у нас в трьох областях. Це Дніпропетровська, Полтавська та Запорізька. І наша головна мета – це створити безпечне середовище для дітей як в школах, так і поза її межами. Тобто це про таке глобальне створення суспільства, яке буде нести користь кожному. Наш проєкт можна поділити на такі дві частини. Перше – це створення комітетів безпеки безпосередньо в кожній школі. До складу входять 10 дітей, 5 батьків і 5 вчителів. І це така фокус-група всієї школи, з ними працюють наші фасилітатори, які мають необхідну освіту, і вони їх супроводжують у вирішенні потреб. Тобто ми складаємо списки через такі ігрові форми, через цікаві методики. Нам важливо почути всіх, і дітей, і дорослих, оскільки це дуже часто бувають абсолютно різні погляди. Ми збираємо ці потреби, розуміємо, що ми можемо тут і зараз вирішити, на що потрібно трошки більше часу. Це може бути що завгодно. Це не тільки про фізичну безпеку, і вона також важлива, але і психологічна, і соціальна, і в процесі спілкування ми розуміємо, що дуже багато питань, на які ми зараз не звертаємо увагу, через те, що у нас війна, більшість питань ми забуваємо. Тобто ми першочергово звертаємо увагу виключно на безпеку, а насправді дуже багато чого, що треба, щоб ми чули і бачили. Знову ж таки, як у дітей, так і у дорослих. Тому що якщо вчителі не будуть у потрібному психологічному стані, це, звичайно, відображається на дітях, так само і батьки. Тобто основною метою – це зберегти дитинство дітей. Ми чуємо всі потреби, вони дуже різноманітні. Ми були здивовані, в нас вже зараз проходять активності. Це зустрічі як окремо з кожною категорією, так і всіх разом. Насправді діти нас дивують тим, що в них зовсім не дитячі потреби. Ми були впевнені, що це будуть не настільки глибинні питання, але діти нас вражають інколи прямо до сліз, те, що вони просять. І це не тільки про укриття, вони турбуються, власне, про вчителів. Вони просять, щоб ми робили якомога більше тренінгів для них. І це, власне, друга частина нашого проєкту. Паралельно відбуваються зустрічі комітетів безпеки і навчальні тренінги для вчителів, для дітей по запиту. Тобто все, що можна віднести до безпеки, ми не нав'язуємо. Наша важлива задача не нав'язувати свою думку, а чути, які є потреби. І тому ми були дуже здивовані, коли діти сказали, що, будь ласка, допоможіть нашим вчителям, і після цього ми будемо розуміти, власне, які далі потреби. І також дуже важливим фактом є те, що в кінці проєкту ми хочемо, щоб всі школи стали такими самозарадними. Тобто впродовж цього навчального року, проєкт у нас до 31 травня 25-го, ми будемо робити, як то кажуть, все можливе, неможливе, щоб навчити їх бути самостійними. Що мається на увазі? Бувають питання, які можна вирішити без додаткового фінансування, але більшість людей навіть про це не здогадується. І тому ми будемо і адвокацією займатися, і навчати, які питання до яких категорій відносяться. Будемо залучати як місцеву владу, це може бути обласна влада, це можуть бути різноманітні громадські організації, можливо, серед батьків є ті, хто готові допомогти, власне, своїм дітям. Тому це така дуже величезна, об'ємна робота, але ми дуже раді, що всі готові долучатися. І дуже потрібна в наш час, так. Пані Вікторія, ви зазначили, що три регіони охоплюються цим проєктом, от саме Запорізька, Дніпропетровська, Полтавська. Як відбирали саме ці освітні заклади, в яких ви розуміли, що є потреба в реалізації цього проєкту? Так, спільно з нашими партнерами ми пропонували міста, де ми вбачали певні ризики. Цей проєкт реалізується на сході України. До цього він також був трошечки в іншому форматі ще у 2014 році. Але ми зрозуміли, що першочергово це Дніпро, оскільки ми в Дніпрі, це 100%. Ми обрали Кривий Ріг, Синельниково, Запоріжжя і Полтаву. Чому Полтаву? Тому що
ну, скажімо так, територіальна приналежність не говорить про те, що там нема безпекових питань. І ми вирішили, що також важливо. Відбір відбувався дуже глобально, досить довго. У нас були певні критерії відбору. Це і першочергове бажання адміністрації. Відповідно, якщо нема, то можна і не починати. Це стан школи, стан укриття. Безпосередньо, чи є поруч зі школою об'єкти військові, об'єкти стратегічні, тому що, звичайно, ми про безпеку, але ми хочемо, щоб і наша команда була в безпеці, і учасники освітнього процесу. Звичайно, ми не можемо вгадати, що і як буде, але ми розуміємо, що це важливо, і це також було критерієм. І також кількість дітей вразливих категорій. Це і діти з особливими освітніми потребами, і вимушено переміщені особи, діти з інвалідністю, і дуже-дуже багато критеріїв. Це не значить, що якщо нема таких діток, то школа не розглядалась. Ми просто брали це за увагу. І у нас проходили спілкування з місцевими управліннями, департаментами освіти. Ми питали у них, які школи вони вважають дійсно, кому потрібна ця допомога і підтримка, бо є школи, яким вважається, що вони самостійно вже все можуть, але, як показує практика, нема такої школи, якій не потрібна допомога. На жаль, сьогодні такі в нас часи. І окрім таких рекомендацій, у нас ще була онлайн-форма, де люди заповнювали всі бажаючі, ми поширили повсюду, і у нас в цілому вийшло понад 200 учасників, і ми ретельно відбирали, ми їздили, знайомились, дивились. Тобто нам важливо було зрозуміти, що це дійсно ті, не просто кому необхідно, всім необхідна допомога, а ті, хто готові щось робити. Цей проєкт не про те, що ми прийдемо, розкажемо, як потрібно, і там підемо. Це не проєкт заради проєкту. Він дуже глибинний, змістовний, і нам важливо, щоб учасники, в принципі, 80% залежить від них. 20 – це вже все інше, всі інші обставини. Тому я впевнена, що на сьогодні у нас відібрані дійсно такі мотиваційні школи, в яких ми вже почали роботу і бачимо цю віддачу, готовність відгукуватись на всі наші активності. І у нас в кожному з 5 міст обрано 3 школи, тобто всього 15 шкіл в 3 областях. Коли саме почали реалізацію проєкту в цих школах і з чого саме? От першочерговий етап, на якому ви працювали, що ви робили? Саме зі школами ми розпочали ще в липні з опитування вчителів онлайн. Ми розуміли, що йде канікулярний період. Наша задача – зберегти і освітній процес, і психічний стан вчителів. Ми розуміємо, як важливо їм відпочити, тому ми проаналізували ці опитування, зрозуміли, які теми безпеки для них важливі. Там сформували топ-10 і відповідно до цього вже розпочинали навчальні тренінги. І от у нас практично в усіх школах вже провели ми тренінг з психоемоційної підтримки вчителів або з інклюзивного середовища. Відповідно по запиту і відповідно до того, де кваліфікація наших фасилітаторів дозволяє проводити саме такі тренінги. Бо нам важливо, щоб це, знову ж таки, не для галочки було, а проводили дійсно кваліфіковані люди. І наступним етапом це було вже ознайомлення дітей, вчителів і батьків з нашим проєктом. Тобто ми долучались до батьківських зборів, ми долучались до педагогічних нарад, нам дозволяли пройти по класам, просто пояснити, що відбувається, знову ж таки, щоб всі бажаючі могли долучитися. Для нас дуже важливо, щоб це було там, як то кажуть, не з-під палки, а той, хто дійсно хоче долучитися до якихось змін. Хто бачить в цьому цінність. Звичайно. Так. Ми розуміємо, що бувають такі проактивні діти, які за будь-який двіж, але ми би хотіли почути і тих, хто може або десь соромиться, або не знає, як повідомити своє бажання. У нас в кожній школі є скриньки довіри, де можна анонімно або написати, або через QR-код перейти, і написати свої пропозиції, побажання, скарги. Ми відкриті. Ми розуміємо, що ну не завжди всі можуть задоволені бути всім. І ми вже маємо такий випадок в Полтаві, де ми вже розглядаємо і намагаємось допомогти дитині, яка має певні проблеми з родиною. Тобто я не можу прям озвучити всіх деталей, але можливо, до цього це не було помітним, так ніхто про це і не знав, не придавав цьому значення, так, саме так. Під час роботи. І насправді на це звернуло увагу вчителі.
Тобто вони помітили там зміни в поведінці дитини, і для нас це важливо, це така дуже висока інституційна буде задіяність, але ми готові до цього. Дякую. Марія, розкажіть про свій досвід участі в цьому проєкті. От як саме в вашій школі, в вашому навчальному закладі він почав запроваджуватись, і чому, на вашу думку, важливо чути потреби дітей? Ну, на мою думку, я вважаю, що хто, як не діти, зможе максимально чітко та зрозуміло пояснити актуальні проблеми в сучасному світі. Адже я вважаю, при довірливих, надійних стосунках із дорослими, підлітки, малеча, вони всі будуть самостійно приходити до дорослих та ділитися своїми проблемами. Я вважаю, що коли діти самостійно розповідають про якісь перешкоди в їхньому житті, то набагато легше стає виправити їх та допомогти, власне, цій дитині. Також я вважаю, що неймовірно важливо побудувати ці довірливі стосунки, адже дуже багато факторів на них впливає, але щоб ваша дитина не боялася спілкуватися з вами або з професійними, так скажемо, спеціалістами, то дуже важливо повпливати на деякі фактори. По-перше, важливо не засуджувати вашу дитину, не сміятися над її проблемами, навіть якщо вам особисто вони здаються неважливими, а також розуміти та поважати і завжди намагатися підтримувати вашу доньку або вашого сина, незважаючи на те, що ви думаєте з приводу цієї проблеми, а завжди намагатися підтримувати та допомагати їй у складних ситуаціях. Марія, з власного досвіду, топ-5 безпекових питань, які вдається вам вирішувати в рамках такого проєкту? Що ж, ну, насправді безпекових питань існує дуже багато, але зараз, зокрема, час було 5 основних. Я би почала з питання безпеки під час війни. На жаль, сьогодні, особливо в східних областях, дуже-дуже часто відбуваються повітряні тривоги, і прямо під час навчального дня доводиться спускатися у бомбосховище. Проте це відбувається не тільки під час шкільного дня, і інколи діти, перебуваючи на однині без батьків, також можуть стикнутися з подібними проблемами. Тому я вважаю, неймовірно важливим є навчити дітей, як і на різноманітних тренінгах у школах, так і вдома при розмовах із батьками, що робити в екстрених ситуаціях, таких як, наприклад, пожежа або повітряна тривога, або, наприклад, що має входити в тривожну валізку, щоб діти різного віку знали, що робити в екстреній ситуації, навіть без батьків поруч. Дякую. Наступні питання. Так, ще які? Так. Безумовно, я вважаю, що дуже важливим питанням зараз є якісна освіта. І незважаючи на, як я вже згадувала, стан війни, неймовірно важливо звертати увагу на подальшу освіту, розвиток дітей. Адже ми наступним поколінням, яке буде відбудовувати нашу країну. Я вважаю, що освіта – це сила, освіта – це безпека. І чим більше дітей будуть освіченими, тим краще будемо будувати наше майбутнє. Так. Тому треба заохочувати дітей навчатися. Я знаю дуже багато дітей з інших шкіл, які скаржились на те, що їх вчителі кричать на них, вони їх не поважають, перетинають особисті кордони. І з власного досвіду скажу, що у нас у школі, у нашому ліцеї, слава Богу, дуже кваліфіковані вчителі, вони не перетинають особистих кордонів дітей та дійсно допомагають із усіма навчальними питаннями. І я вважаю, що це є набагато дієвішою стратегією, адже діти з інших шкіл, які скаржились мені на деякі питання, вони дійсно не розуміють питання, чому так важливо отримувати якісну освіту. А якщо ви якісно та зрозуміло поясните дітям саме важливість якісного навчання, то у підлітків буде самостійне бажання розвиватися та отримувати нові знання. Так, також, ще які? Так, одним із питань, яке я хотіла би розглянути, є комфорт та затишок вдома. Багато батьків не розуміють, що після складного навчального дня, після різноманітних гуртків, діти приходять додому дуже стомлені, та їм не вистачає якогось затишку, комфорту вдома, і їм дуже важлива атмосфера відпочинку та тепла. Тому, якщо ваша дитина хоче якось прикрасти свою кімнату або зробити її простір приємнішим для перебування у ньому, не заважайте, підтримайте вашого підлітка або навіть малечу, щоб їй було максимально комфортно перебувати у себе в кімнаті. І останні два питання, які я хотіла б розглянути. Останні, але не менш важливі.
Перше з них – це заборонені речовини. На жаль, у нашому суспільстві дуже багато дітей знаходяться під впливом заборонених речовин. Але дуже важливо навчити наших дітей, чому саме це не є здоровим та безпечним. Багато батьків, знову ж таки, вони кричать на своїх дітей, вони їх залякують, вони погрожують різними покараннями, проте вони не розуміють, що таким чином вони не пояснюють саме небезпеку подібних речей. Тому, знову ж таки, і розмови вдома, і різноманітні тренінги в школі мають пояснювати підліткам небезпеку та загрозу, яку різноманітні заборонені речовини вказують на психічний та фізичний стан дітей. І останнє питання – це, безумовно, кваліфікований персонал. Як я вже робила, на чому я вже робила акцент, це те, що у нас в школі є кваліфікований персонал, такий як психолог дитячий, представник поліції, а також цілий навчальний день у нас присутній лікар у школі. Таким чином, у дітей під час навчального дня забезпечена і фізична допомога, і психологічна допомога, і допомога, якщо, наприклад, відбувається булінг або інші форми дитячого приниження. Таким чином, за наявності кваліфікованого персоналу у кожній школі, що, на жаль, зараз не є постійним, адже багато шкіл не мають цього персоналу, у дітей покращується саме психологічний стан та фізичний, знову ж таки, за наявності. Тому треба цьому приділити увагу та зробити так, щоб кожна школа мала необхідну кількість професійних спеціалістів, так, фахівців. Дійсно, це дуже доречно, і коли дитина відчуває себе в безпеці, потрібно і що може звернутися до будь-якої з цих людей, професіоналів, так, за допомогою у разі виникнення якоїсь ситуації. Пані Марія, от можливості та вплив проєкту, на вашу думку? Ну, на мою думку, проєкт вже існує багато років, та у нього є неабиякий досвід із роботою із дітьми та викладачами. Я вважаю, що проєкт може допомогти як із освітніми певними процесами, так і, можливо, із забезпеченням потрібних фахівців. Як я вже казала про кваліфікований персонал, мені здається, що проєкт може дуже сильно допомогти забезпечити цей кваліфікований персонал на території якомога більшості шкіл, так, та, безумовно, допомогти як і освітньому процесу дітей, так і психологічному здоров'ю вчителів. Дякую. Пані Вікторія, от чи є вікові обмеження в рамках проєкту? Адже спілкуватися із першокласником і вирішувати його проблеми – це одне, а вже з підлітком, з більш дорослою дитиною – це інше. Так, але ми не обмежимо. До комітету безпеки ми спільно з адміністрацією школи визначаємо, хто із дітей, тобто це лише 10, у нас майже всі школи, це мінімум 500-600 учнів, тому ми рекомендуємо обирати дітей більш старшого віку, щоб вони могли вільно, як Марія, висловлювати свої думки, бо це дуже важливо, бо під час заняття комітету безпеки це діти і дорослі, там цікаві інколи діалоги відбуваються, кожен відстоює свою думку, тому що тільки якщо, наприклад, обрали 5 позицій, які назвала Марія, всі мають проголосувати і погодитись. То там потрібно відстояти свою думку, і чому саме та потреба, про яку ти сказав, важлива. І це вже спеціалізація наших фасилітаторів, щоб ніхто не посварився, а все було на результат. Але нам важлива і думка і наймолодших учнів. Ми через ігрову форму будемо з ними працювати. Ми придумали такий формат, що у нас така арт-терапія. Тобто ми розуміємо, що почати потрібно з того, що таке безпека. То, знаєте, коли з дітьми спілкуєшся на дорослій мові, то ти ніколи не отримаєш якогось змістовного розуміння. Тому ми шукаємо багато варіантів, як саме нам долучати будь-яку вікову категорію, тому що впевнена, що кожен, і навіть кожен вчитель хоче поділитися, що його турбує, і щоб кожен був почутий, ми просто шукаємо різноманітні формати. І на зараз в кожній школі у нас різний етап проєкту, десь у нас вже більш активно
діяльність ми розпочали, десь ми ще стартуємо, бо знову ж таки в якійсь школі довго переобирали адміністрацію. Різноманітні організаційні питання, і щоб не порушити освітній процес, ми так чекали, коли всі будуть готові, тому що знову ж таки, поки не закриті базові потреби, нема сенсу починати щось інше. Але я впевнена, що у нас будуть чудові результати, бо кожен учасник нашого проєкту, всі 15 шкіл заряджені і готові покращувати свої безпекові умови. Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про безпечні школи, проєкт, який реалізовується у школах Дніпра та області. В гостях нашої студії були проєктна менеджерка Вікторія Таніч та учениця закладу середньої освіти 15 років Марія Тарасюк. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!